Уже більше року учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму шиють одяг на передову. Маскувальні костюми майбутні кравці виготовляють на практичних заняттях, вдосконалюють свої навички і допомагають бійцям АТО. У цей нелегкий для країни час кожен із нас намагається хоч чимось допомогти українській армії. Волонтерська справа завжди була в пошані, і волонтери нам привезли крій. І наша задача – цей крій з'єднати, і щоб вийшли вироби. Діти з задоволенням взялися за цю роботу, тому що, знаючи, яка біда в країні, це торкнулося кожного українця, і з задоволенням виконують цю роботу. Завдяки спонсорам було закуплено 550 метрів тканини для пошиття маскувальних халатів. Велике спасибі Любомиру Крупі, заступнику голови обласної ради. Звернулися ми в третє училище, ось, аби ці маскалати знову ж таки пошили. Так що велике спасибі і викладацькому складу, і дітям за те, що вони долучилися до цієї благодійної справи, адже зараз немає снігу, так, але завтра чи післязавтра він може бути. Тому маскалати на фронті для військових надзвичайно необхідні. Також в училищі виготовляли маскувальні сітки, організовували благодійні ярмарки та щедрували, щоб зібрати кошти на допомогу воїнам АТО. Ми пошили з нашою групою такі костюми для бійців АТО. За зміну ми один костюм можемо пошити. Ми шиємо колективно. Один починає роботу, а другий закінчує там обметкою. Це для нас теж дуже велика робота. Ми вчимося шити і ми дуже цінуємо тих людей, які на сході. Також ми шиємо прапори для їхньої підтримки, щоб вони не думали, що ми їх там залишили, що ми їх морально підтримували, бо якщо ми не можемо їм допомогти там, то ми всіма можливими способами допомагаємо їм тут. Як розповідає директор училища Галина Грушко, вироби для АТО шиють в училищі більше року. Учні небайдужі до подій, які відбуваються в Україні. І діти, і педагоги активно працюють, стараються, аби якнайшвидше виконати замовлення для бійців. Діти з розумінням до цього поставились, тому що кожен має на сході когось, чи це односельчани, родичі, зрештою наші випускники, Володя Філімонов, Чуднов Андрій, вони теж на сході. Ми ними пишаємося. От учні колишні, так? Так, це наші учні, випускники, які сьогодні боронять державний суверенітет на сході нашої держави. Виготовлені учнями маскувальні костюми волонтери передадуть до зони АТО.